Перебендя старий, сліпий, хто його не знає, він усюди вештається та на кобзі грає, а хто грає, того знають, і дякують люди, він їм туго розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тинню сіромаха і днює й ночує, Нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою, а йому байдуже, сяде собі, заспіває. Ой не шуми луже, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то перебендя старий та химерний, заспіває прочалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та веснянку, а у шинку з парубками серби на шинкарку, з жонатиме на банкеті, де свекруха злая, про тополю. Лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, Або щоб ти знали, тяжко, важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то перебендя. Старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить. Та на кобзі грає, кругом його степ, як море, широке синіє. За могилою могила, а там тільки мріє, сивий вус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.